Астрологічний прогноз на 20 грудня. Овен. Сьогодні чекайте ділових пропозицій і довіртесь партнерам. Фінансового успіху ви досягнете саме з їхньою допомогою. Вас чекає втілення найбільш сильних і чистолюбивих прагнень. Не виключена поява впливових людей, які нададуть допомогу в ваших починаннях. Тілець. Деяка монотонність і одноманітність життя можуть змусити шукати нові знайомства або враження. Стримуйте своє бажання. Нові контакти створять в майбутньому безліч проблем. Не виключені цікаві ділові пропозиції. Близнюки. День сприятливий для активного відпочинку. Проведіть його з родичами або друзями. Їм необхідна увага і ніжність. У другій половині дня очікуйте гостей або звістку про грошові надходження. Рак. Можливо, сьогодні підвищиться ваша тяга до знань. На роботі не виключені цікаві пропозиції з боку керівництва. Зірки рекомендують бути дуже обережним при укладанні фінансових угод. Лев. Зірки обіцяють виконання давнього бажання або задуму. День сприятливий для спілкування, вирішення побутових проблем. Однак попереду вас чекає ще багато перешкод, тому будьте обережні, не втрачайте пильність. Діва. Сьогодні ви опинитесь в центрі уваги. Матеріальне становище вам здасться стабільним. Трудова діяльність обіцяє хороший прибуток. Почнуть здійснюватися давні плани. Терези. Не призначайте ніяких ділових зустрічей, так як з принципових питань буде надзвичайно важко дійти спільної думки з партнерами. Сьогодні складно сконцентрувати увагу. Ваше ставлення до близьких буде відзначатися невиправданою різкістю. Тримайте себе в руках, не допускаючи зривів. Скорпіон. День осяяння вічних істин. Сприятливий для одержання таємних знань, медитації. Рекомендується читання духовної літератури. Надання допомоги нужденним. Вашої уваги зажадають родичі. Не занурюйтеся повністю в їхні проблеми. Не забувайте і про власне здоров'я. Стрілець. Раптова звістка змусить вас кинутись на зустріч невідомим небезпекам або встати на захист власних інтересів. Необдумані дії або небажання дійти згоди можуть мати неприємні наслідки. Козиріг. Ні в якому разі не беріть участь в справах, пов'язаних з ризиком або азартом. Успіх принесуть тільки ретельно продумані і виважені дії. Тільки ви самі зможете допомогти собі. Сьогодні протипоказана поспішність. Водолій. Будьте обережні. Хоча у водоліїв немає прямих ворогів, ймовірна проява агресії з боку незнайомих людей. Тримайтесь подалі від занадто активних людей. Вир життя може захопити вас і підпорядкувати чужому впливу. Риби. День може бути відзначений незадоволеністю собою та іншими. Сьогодні налаштуйтесь на філософське розуміння подій та явищ. Уникайте конфліктних ситуацій, стримуйте свої емоції. Це був астрологічний прогноз на 20 грудня.